Селям алейкум, привіт усім глядачам телеканалу АТР, які дивляться нас як у тимчасово окупованому Криму, так і по всій Україні, і за кордоном в багатьох країнах, де живуть зараз, знаходяться українці та й інші люди теж цікавляться, тому що знають, що на нашому каналі завжди глибока аналітика, ми не гайпуємо, а намагаємося дізнаватися правду від перших джерел. І зараз я дуже вдячний, що погодилися з нами поспілкуватися зі мною. Я давно вже не спілкувався з колишньою народною депутаткою України, просто минулого скликання, і заступник, ні, ви головою були, пані Ганно, Міжнародного комітету по закордонних справах, я перепрошую, вже пам'яті немає. Пані Ганна Гопко, селям алейкум. Салям алейкум, всім доброго дня, здоров'я і перемоги Україні пошвидше. Слухайте, ви так класно кримською мовою сказали селям алейкум, просто приємно чути. Ну, я ж знаю, коли ми повернемо Крим, то в нас навіть є українська співачка Оксана Муха. Я пригадую, коли ми з нею записували інтерв'ю, я кажу: Оксано, коли українські ЗСУ війдуть в Крим, яку пісню ви заспіваєте? А вона каже, це буде якась пісня кримсько-татарська мовою. Я кажу: а ви знаєте мову? Вона каже: ні, але я до цього моменту вивчу. Тому я думаю, що у нас будуть такий, як то кажуть, концерт перемоги із піснями українськими, піснями кримських татар. Ось, бо це дійсно буде історична перемога, не просто повернення Криму, але взагалі перемога над агресором, деімперіалізація Російської Федерації, перемога в цивілізаційній боротьбі. Вже у цій короткій промові ви приблизно обозначили перелік тем, які хочу з вами обговорити. Але спочатку я все ж хочу, щоб ви розказали, по-перше, чим конкретно, якщо можна, може не все, ви зараз займаєтеся, ви, ваші друзі, колеги, тощо. Що вас наразі хвилює, і якою ви бачите цю стадію війни для України, і, звісно, для міжнародної спільноти, через те, що ви дуже досвідчена людина саме на закордонних справах? Насправді, мережа захисту національних інтересів АНС або Мурахи, ми з 2019 року для себе визначили, що наші національні інтереси, їх захист, адвокація, просування є топ-пріоритетом. Після повномасштабного вторгнення чи геноциду проти українського народу, очевидно, ми мобілізували всі свої ресурси і сфокусувалися на міжнародній адвокації, зважаючи на контакти, зв'язки, які були напрацьовані під час головування в комітеті у закордонних справах, а це з 2014 по 2019 рік. І також багато роботи всередині країни, коли наша команда від волонтерства, так, наприклад, як Петро Шот, щотижня по 15 тонн допомоги возить Харківщина, Херсонщина, Сумщина разом з волонтерами. Ось, це допомога ЗСУ від початку вторгнення, все, що можна було закупити, привезти і так далі. Плюс допомога українцям з Маріуполя, пошук житла. Тобто, ви знаєте, за весь цей час ми займалися різними речами для того, щоб ця стійкість суспільства всередині була підтримана. Але разом із іншими колежанками з таких організацій, як Центр протидії корупції, Опора, Зміна, ми створили ще 4 березня Міжнародний центр української перемоги у Варшаві. І 4 березня ми зробили презентацію ключових стратегічних цілей нашого центру. І уявіть собі, що 4 березня, це якраз мені було 40 років, і вся в сльозах у Варшаві в прес-центрі. Була ще представники нашого уряду онлайн і депутати з Верховної Ради, з партії президента, де ми оголосили, чому Міжнародний центр української перемоги. International Center for Ukrainian Victory. Тому що на початку березня ми бачили, спілкуючись із представниками конгресу, які приїжджали в Жешу
навіть не в Львів, а боялися ще тоді, взагалі було дуже багато сумнівів, а чи Україна взагалі, ну, нас готували до партизанської війни, давайте нагадаю, і вже всі готувалися до того, що росіяни дуже швидко візьмуть Київ, і мені багато було різних дзвінків, що тобі треба негайно покинути Київ, тому що ти в цьому списку на знищення, і коли 2000 озброєних там кадирівців, вагнерівців будуть в Києві, тобто вони будуть проходитись по списку. Ми це потім бачили уже в Херсоні, коли заходили в квартири патріотичних активістів, намагалися в такий спосіб знищувати достойних українців і так далі. Тому десь 1 чи 2 березня я приїхала в Варшаву, тому що було розуміння, що більше користі з досвідом парламентської дипломатії, зв'язками буде, коли я зможу адвокатувати Україну з Варшави. І вже 5 березня була перша зустріч з держсекретарем США Ентоні Блінкеном в Жешові. Але повертаючись до ідеї центру, Міжнародний центр української перемоги, тобто ми відразу чітко сказали, в нас немає жодних сумнівів, що Україна переможе. І ми визначили 5 пріоритетів. Перше – це максимальне збільшення зброї для ЗСУ. І коли тоді всі говорили про радянський цей непотріб, Soviet junk, ми казали, нам треба переходити на стандарти НАТО. І ми переконували, що нам потрібні хаймарси, інше озброєння і адвокація щодо забезпечення сучасним зброєю продовжується. Зараз ми повернулися з Південної Кореї, де ми говоримо взагалі про 3D-принтінг технології для того, щоб і здешевити виробництво, і пришвидшити перемогу. Тобто перший напрям Міжнародного центру української перемоги – це зброя для ЗСУ, для відвоювання територій і натівські стандарти. І відбулася адвокація в Конгресі в березні перших 13,6 мільярдів, потім 40 мільярдів пакет і так далі. Другий стратегічний напрям – це посилення економічного тиску, це проти держави-агресора, зокрема через санкції проти індивідуальних осіб, санкції проти компаній, військово-промислового комплексу, банків і так далі. І одним з таких здобутків є, ми тривалий час займалися кампанією санкцій проти Кіріла, який є теж частиною цієї War Machine. І після статті, яка вийшла в квітні в британський Таймс, про чому Кіріл має бути під санкціями, ось ця Британія в червні запровадила санкції проти Кіріла. Шкода, що це не зробив Євросоюз. Тобто зброя, санкції, гуманітарна допомога. І ми проговорювали із Самантою Павер під час зустрічі в Варшаві з нею, коли вона приїжджала тоді з президентом США Байденом, наскільки важливо працювати не через Червоний Хрест, який побоявся їхати в місця, навіть не вибивали зелені коридори для людей, а додавати гроші напряму українським репутаційним фондам, волонтерським мережам, тому що люди знають, кому потрібна допомога, не бояться ризикувати. Ми бачили трагічний випадок, коли чоловік Ольги Стефанишиної, депутатки Верховної Ради, постачаючи допомогу під обстрілами арти, загинув, віддав своє життя, намагаючись рятувати інші. І ми ці приклади ставили теж і казали, чому українці не бояться, Червоний Хрест з великими зарплатами, бюрократією має отримувати найбільші гроші. Тому питання гуманітарної допомоги. Потім це, що стосується трибуналу, збір доказової бази, тобто збір свідчень українців, які перетнули кордон, які пережили жахіття, щоб все це лягло в основу наших міжнародних далі позовів і покарання. І це четвертий такий важливий, який стосується правосуддя, справедливості. Ну і п'ятий напрям – це той напрям, яким я ще займалася, будучи головою комітету у закордонних справах, 17-19 роки, це план Маршалла для України. Зараз тоді це був план Маршалла для України. Ми теж їздили в Вашингтон, Брюссель, Лондон, Париж, адвокатували, дайте Україні план Маршалла. А вже після повномасштабного вторгнення, з початку березня, ми теж почали говорити, що
треба думати про відбудову, механізми компенсації, як це має бути. Тому це такі стратегічні напрямки: зброя, економічний тиск, санкції, гуманітарна допомога, трибунал і план відновлення, відбудови України. Зараз додався ще один напрям, який вже останні місяці він є дуже активованим. Це стратегія по деімперіалізації Росії, який теж є надзвичайно важливим, перспективним, тому що наша відповідальність не тільки за відновлення територіальної цілісності і суверенітету України, але й відповідальність за те, щоб ніколи знову агресор на нас не напав, і ми маємо говорити з Заходом, щоб на Заході не боялися різних сценаріїв, включно з сценарієм, який відбувся з Радянським Союзом. Та з Радянським Союзом насправді нічого не страшного та не відбулося. Він віддав трохи, ну не трохи, віддав частину свою, але зберігся і отримав ядерну зброю. І через це всі проблеми, бо я не втомлююся це повторювати, що Захід не дослухався до Степана Бандери, який казав, що проблеми не в комунізмі, не в політичному устрої Росії, а проблеми в ментальності і в імперськості. Про те, що ви зараз сказали, ми до теми деколонізації, деімперіалізації ще повернемося, це дуже цікаво. Я просто хочу поступово про Червоний Хрест. Чому найпотворніше зараз поводиться Червоний Хрест міжнародний і католицька церква? Я, крім того, що там Папа Франциск наговорив, я зауважу, що єпіскопи католицькі, римо-католицькі в Росії беруть участь у всіх заходах разом з патріархом Кирилом, разом з Путіним, під літерою Z. Вони дивляться на ці танці на кістках і крові українців. Я це бачив на власні очі. Вони сидять поруч і якби нічого цьому не заважають. І я ось про себе думаю, якщо ти не можеш там відкрито сказати, покритикувати Росію там прямим текстом, ніби там він бере там папа участь у перемовинах щодо долі військовополонених тощо. А навіщо ви активну участь берете в цьому? І навіщо ви промовчати ж краще все ж таки, загальні фрази сказати, аніж таке, що сказав Папа Римський: війну в Україні не вирішити інфантильною логікою зброї, каже він. Він такий не інфантил, ми бачимо. І ще він казав, що Достоєвський несе світло якесь там. Він не читав точно, я думаю, жодного тексту Достоєвського, як і інших. Але ця еквілібристика з словами. Що це таке? І Червоний Хрест, звісно, теж. Що це за політика така ганебна? Давайте відверто, якщо говорити про роль церкви, і, зокрема, Ватикану і Папи Франциска зараз, то треба, звісно, проштудіювати і його походження, з якої він країни, чи ця країна давала притулок для схожих представників тоталітарного режиму в минулому сторіччі, чи було якраз засудження їхнє і покарання, і розуміння потужних російських впливів, зокрема на Ватикан. Але якщо говорити про... Ми так почали з Червоного Хреста, і ви в одному питанні також пов'язали і... Це схоже, просто схоже. Так, і церкву, Ватикан. Я взагалі вважаю, що російське повномасштабне вторгнення, геноцид, показало кризу міжнародних інституцій, організацій. Це не тільки ООН, тому що резолюція, яку ухвалили 16, здається, березня, коли 141 держава підтримала вимогу до Російської Федерації негайно, без жодних вимог, залишити російським військам територію України. Оцей unconditional withdrawal of Russian troops from Ukrainian territory. Тому ми не бачимо, щоб щось відбувалося. Про Червоний Хрест взагалі мовчу. Але тут є питання так само церкви. Тому що ключове біблійське: не можемо служити Богу і мамоні одночасно. Геноцид показав, ти не можеш бути і на боці добра, і зла, чи займати взагалі нейтрально. Ти маєш чітко для себе визначити. І пояснювати це якоюсь там особливою російською душою, чи якимось там руським міром, ідеологією, чи ще якимось речами. Чи те, що Російська Федерація намагається показати, що вони захисники консервативних там цінностей, сім'ї і так далі.
Тобто можна продовжувати довгий цей список, як кремлівська ФСБшна машина вибудовує там в світі і намагається знайти виправдання для таких от заяв папа і так далі. Але ми маємо чітко зрозуміти, що церква так само перебуває в певній руїні. Вони відійшли від служіння Господу в першу чергу. Це політичний інструмент, а той геополітичний. Там, де можливо було зіграти позитивну роль у звільненні полонених, хоча ми теж розуміємо мотиви росіян, чому вони йдуть на обміни і так далі. Але якщо говорити так ціннісно і субстанційно, то вони намагаються служити і Богу, і Мамоні одночасно, що є абсолютно неприпустимо. Тобто, і це не перша заява Ватикану, от тому нема чого дивуватися. Мені здається, що нам просто потрібно збільшувати свою інформаційно-просвітницьку кампанію, працювати із суспільствами Латинської Америки, зокрема, звідки цей папа Франциск, і пояснювати про геноцид, про колоніалізм чи спроби, тому що, повертаючись до теми розпаду Радянського Союзу, колись один з американських політиків сказав, що в 91-му році це була поразка комунізму, але не поразка колоніалізму чи імперіалізму. Тому ми намагаємося пояснити, що Російська Федерація, яка переродилася після розпаду Радянського Союзу, який вчинив геноцид через Голодомор, зараз здійснює інший геноцид через war crimes, crimes against humanity, воєнні злочини, злочини проти людяності і так далі. Тому мені здається, що тут дуже важливо на цьому наголошувати, якраз, що Ватикан і Папа, і знаєте, як дехто вже там каже, залишається нам молитися, щоб дійсно благодать Божа осінила розум Папи, перемогла російські впливи, тому що я не впевнена, що він читав там Достоєвського чи інші там російські твори і так далі, але точно в ці дебати вступати зараз і забагато честі. Як то кажуть, давайте не будемо розсипати бісер. Так. Я вас не чую, пані Ганно. Я вас не чую. Повертайтеся, будь ласка. А зараз чути мене? Зараз чую, продовжуйте, да. Чудово. Тому тут просто пише, що your internet connection is unstable. Але може час від часу я не... Все нормально, це зараз нормально все це. Окей, добре. Тому маємо зробити висновки і продовжувати відновлювати контроль над українськими територіями. Тому що тільки фактично наша військова перемога і здобутки на полі бою допомагають нам укріплювати всі наші позиції і переконувати навіть таких, які затято чомусь нав'язують Україні, чи то сценарії там миру, сідати за стіл, перемовин і так далі. Угу. Дуже яскравий приклад, до речі, крім ситуації з розпадом Радянського Союзу, недорозпадом, я би так сказав, це ж розпад Російської імперії. Тоді Ленін, коли була загроза, він підписав Брестський мир, він підписав демілітаризацію, він підписав усе. Але потім вони зібрали силами і все це відвоювали і ще більше забрали собі. Тобто це теж приклад, який мають пам'ятати хтось на Заході. Перше. І я це до чого? Я до цих постійних заяв про необхідність переговорів. Але які переговори маються на увазі? Задля чого? Задля того, щоб вони відпочили, посилилися. І потім вже проблеми були і в нас, і в наших західних партнерів, і в НАТО більше. Це розуміють на Заході, що йому не можна давати передишку? Ми пояснюємо це і на прикладі чеченських воєн,
коли Чечня виграла першу війну, а потім шляхом обману Російська Федерація використала час для того, щоб зміцніти і влаштувала геноцид проти чеченського народу. І дуже добре, що Верховна Рада України ухвалила важливу заяву із засудженням і невизнання фактично окупації Чеченської Республіки Ічкерія, і це важливий крок. Тому на Заході треба пояснювати, що навіть їхня політика стримування Росії 8 років, Мінська, Нормандської четвірки, вона провальна, Так. тому що вона призвела до повномасштабного вторгнення і геноциду в 21 сторіччі. Тобто Захід співвідповідальний і навіть співпричетний до того, що за 8 років, з одної сторони, вони нам говорили тільки мирним, політико-дипломатичним шляхом треба врегулювати ситуацію, боялись навіть використати слово агресія. Тільки не просіть зброю, тому що давайте виконувати Мінськ, ceasefire, якого ми навіть не бачили, цього long-lasting ceasefire, довготриваючого там припинення обстрілів і так далі. Тому ми маємо зараз Заходу пояснити, що Буча, Маріуполь, Ізюм так само є і на їхній совісті. Тому що якщо б у 2014 році Україна отримала від наших безпекових гарантерів, так як в Грузії, коли з'явився 6-й флот США, коли пригадуєте цей випадок, Пригадую. тоді, коли Буш здійснив дуже такий радикальний крок, але показав... Тоді був Буш, а тоді був Обама. Ось різниця. Все. Так, тому ми маємо їм нагадувати ці випадки і пояснювати, що якщо б в 2014 році 6-й флот США був в Чорному морі, то ми б не побачили військових дій на Донбасі. І потім всіх цих інших уже історій провальних із спробами про щось домовитися з Російською Федерацією. Ми отримали джавеліни, я хочу нагадати, лише в 2016 році, і то з великим скрипом вже після потужної адвокації. І навіть зараз, за ці 9 місяців фактично повномасштабного вторгнення, цей рівень допомоги військової, коли кожну позицію треба було вибивати місяцями, коли вони казали, це ескалатори, що це ми не можемо це дати, бо це ескалує ситуацію. Досі танки «Леопарди» з Німеччини, ми не маємо чіткого розуміння, що вони вже до нас прийдуть. Тому що американські «Абрамси», вони трохи там важчі і в управлінні, і там в поставках і всьому, тобто було б набагато швидше. Вже Польща встигла закупити і підписати контракт з Південною Кореєю на 5,6 мільярдів на поставку їхніх там і винищувачів, і танків, і дронів, і багато чого іншого. А ми досі дебатуємо, що дайте нам зброю. Тобто нам дають зброю на тому рівні, щоб ми рухались поступово. І то цей прорив певний відбувся, а ще в травні в Німеччині, перебуваючи з візитом, адвокатуючи статус кандидата, нам казали, ну, ви що, розглядаєте наше затягування зі зброєю як спосіб посадити вас за стіл перемовин з Російською Федерацією? На що я казала? Кажу, ви ж самі тільки що сказали. Тобто ви, не даючи нам стільки, скільки треба зброї, і бачачи, тоді в нас були непоправні втрати 100 захисників в день. На день, да. Тобто це серце краялось. Я вставала, брала свій телефон і показувала поранених військових після фосфорних бомб. Так само. Кажу, дивіться, це живі люди. Подивіться, що сталося після того, що Росія, порушуючи всі міжнародні договори і застосовує ту зброю, яка є забороненою. І ви вагаєтеся, чи ви поставите нам те, що обіцяли, чи ні? У вас совість є? Ви люди взагалі, чи хто? І тому це були дуже такі, як би скажімо, розмови, коли ти намагався пробити щось абсолютно людське. І за цей весь період часу ми бачили непевне розуміння. І все одно, я думаю, що десь в Німеччині поховали надії на якісь розмови з Путіним, коли я почула вже в жовтні від одного німецького представника Бундестагу, який, я кажу, чому Німеччина не хоче підтримати спеціальний трибунал за актом агресії?
Та ви що? Ви на Генасамблеї. І відповідь була така: ну вже зараз ми змінимо, мабуть, позицію свою, будемо підтримувати, тому що ще до псевдофейкових оцих фарсових а-ля референдумів, і ми думали, що з Путіним можна хоча б якось про щось домовлятися. Але коли ми вже побачили, що Путін робить чергові спроби анексії, весь цей фарс, ми розуміємо, що вже все, що тут тільки шлях до перемоги України, я кажу, далі трибуналу і так далі. Тобто, уявіть собі, наскільки для багатьох представників Західної Європи і Заходу взагалі, тобто економічні інтереси, торгівля, дешевий газ, який для них теж був важливим фактором в політиці, вони вважали, що вони відстоюють свої інтереси. Інтереси Німеччини понад усе і так далі. Тому тут важливо було показати геополітичну актуальність перемоги України в глобальному масштабі, що це не про європейський континент. От я повернулася зараз з Тайваню, де була міжнародна конференція World Movement for Democracy, де було з 70 країн понад 200 представників: Судан, Сирія, Афганістан, Венесуела, Білорусь. Тобто, де всі говорили, наскільки справді важливим, щоб пришвидшити перемогу України. І чому? Тому що чим довше тягнеться війна, тим авторитарні режими шукають можливості підтримати один одного. І ми побачили, як Росія комбінованим підходом, крилаті ракети, балістичні, дрони камікадзе з Ірану, тобто як вони згуртуються всі і намагаються там взаємопідтримати Російську Федерацію. Тобто фактично проти війни воює вже не тільки Російська Федерація, воює Іран, воює Північна Корея, воює Китай, воює Білорусь і так далі. Тому чим швидше ми виграємо війну, особливо в Тайвані, розуміють, що це чіткий сигнал для Китаю, тому що там готуються до війни, от ніби вона сьогодні може трапитися. Їм цікавий наш досвід територіальної оборони, їм цікавий наш досвід першої медичної допомоги, їм цікавий досвід протидії російській пропаганді. Тобто є дуже багато речей, де Україна може поділитися досвідом з Тайванем для того, щоб запобігти атаки з боку Китаю, який постійно там здійснює і в Тайванській протоці, і так далі, різні провокації. Пані Ганно, а ось ви були там на Тайвані. Як ви думаєте? Ну тут багато ж новин було там за 6 місяців, за 3 місяці Китай нападе на Тайвань, але ж треба враховувати той факт, що Тайвань замість визнання Сполученими Штатами там в минулому столітті отримав договор про те, що Америка буде силою своєї зброї та своєї армії захищати Тайвань. Тобто можливе рішення Пекіна про те, щоб напасти, да, це просто як Перл-Харбор, в принципі. Це виклик прямо Сполученим Штатам. І Байден вже сказав, ми воюватимемо. Як на вашу думку? Ну ні, те, що вони готуються, вони абсолютно мають рацію. Тобто наш приклад, він для всіх в нагоді. Чи дійсно Китай зробить цю? Ну, відповідно до даних різних там і розвідок, і позиції офіційної урядовців Тайваню, у нас була зустріч із президенткою Тайваню, із міністром закордонних справ Джозефом Ву, із міністром Digital Affairs. Я б дуже хотіла, щоб відбулися далі як follow-up, як продовження наших обговорень, реальні уже співпраця з нашими освітніми закладами, з IT-кластерами різними. Тобто, і вони всі, недаремно ж візит і Ненсі Пелосі був туди, і присутність американців і в морі там, і технологічно, давайте відверто сказати, що у Тайваню є і протиповітряні системи їхнього власного виробництва, і так само ракети, тобто вони готуються до нападу. І шкода, що Байден не зробив такої заяви щодо України, як заяву він зробив по Тайваню, що вони будуть захищати Тайвань. І це був дуже, тобто вони розуміють, наскільки сильні загрози, і тут вони вже, знаєте, не було таких напівтонів чи міжрядків.
Була Ганна, чітка це через позиція. те, що там це договор Сполучених Штатів. Він чітко прописаний. Це не Ні, це через меморандум. економіку, тому що насправді Тайвань світовий лідер із виробництва напівпровідників і чіпів. Це мозги для озброєнь, машин різних марок. Не буду тут робити рекламу. Це до пральних машин і до наших там телефонів, де такі от нано там чіпи видно, нам показували, як воно все виглядає, і так далі. Тому економіка Сполучених Штатів Америки залежить від виробництва чіпів, які робить Тайвань. І цих унікальних технологій ще ніхто не перевершив Тайвань. Ні Сполучені Штати Америки, ні Південна Корея, ні Європейський Союз і так далі. І тайванці, вони прямо кажуть, вони дуже пильнують, щоб ніхто їхні технології не вкрав, як це відбулося, зокрема, із технологіями телекомунікацій, зв'язку, коли от китайська Huawei фактично на запозичених, вкрадених технологіях з Тайваню і так далі. Те, що нам розповідали там. Але тому американці залежать, їхня економіка, не тільки американці, весь світ залежить зараз від Тайваню. І тому Тайвань будуть захищати, ви бачили, візити там і представників Британії, європарламентарів, 100%, без сумнівів. Канади. Тобто це маса. Тому нам треба зрозуміти Україні після перемоги і військової поразки Російської Федерації, маючи Богом дані ресурси, як літій, титан, кобальт і так далі, оці рідкоземельні матеріали, так, як ми їх використаємо для того, щоб не тільки наше членство в НАТО, не тільки там дезінтеграція Росії, але стратегічні галузі, щоб у нас були такі виробництва, від яких залежав весь світ. А ми, українці, слава Богу, інтелектуально обдаровані, в нас теж круті стартапи і так далі. Тому це для нас теж є топ-завдання. Не розбазарити ресурс, коли візьмуть родовища, якісь наближені до влади і так далі. Чи ми будемо продовжувати політику сировинного придатку чи донора. А коли тут будуть найпотужніші виробництва, от, наприклад, Toyota вийшла з Російської Федерації, так? Я б хотіла, щоб український президент зробив заяву про те, що він запрошує Toyota, інші компанії вже приглядатися і думати на перспективу про інвестицію в Україну. І це було би правильне рішення. Нам треба буде глобально боротися, думати про спільні виробництва, про спільні компанії, індустрії в Україні. Абсолютно, не лише Toyota, це йдеться взагалі про тенденцію, яка має бути. Україна з одного боку це Європа, і без сумнівів вже незалежно від формальності, так? А по-друге, в нас дійсно тут вигідніше будувати, ніж у Німеччині, навіть у Польщі. І це, коротше, це вже близько до плану Маршалла, його ми зараз говорити не будемо, напевно, бо і часу не вистачить. І, в принципі, в нас зараз в нагоді інші трохи справи. Але все ж таки я про майбутнє одне питання поставлю, бо ви згадали декілька разів слово «трибунал». А в мене, я багато з ким спілкуюся із міжнародними юристами, і всі кажуть різне. Ви маєте практику спілкування там. Ну, я думаю, що кожен міжнародний трибунал з воєнних злочинів, він певною мірою унікальний. Ну, тобто, Нюрнберзький трибунал не був ніде прописаний. Це країни-переможці, умовний тодішній Рамштайн, зібралися і вирішили, що ось так буде. Так? І я думаю, по-перше, де це має відбуватися трибунал? Країну має на увазі. Як він може, чи він повинен бути схожим на Нюрнберг? І останнє, це просто моя така думка. Останнім часом, принаймні в Європі, світ не мав справ з відвертим тероризмом, таким масованим, так? Не мав справ з відвертим геноцидом, не мав справ з масовими воєнними злочинами тощо. Але це відбулося. Чи не здається вам, і чи можна це взагалі там довести комусь або запропонувати, щоб для міжнародного трибуналу над Росією створити окремі якісь там юридичні щоб там для воєнних злочинців було передбачено смертне покарання. І я так думаю, треба за традицією світовою завжди воєнних злочинців вішали.
Це ганебна страта, і це показує іншим, що не беріть приклад з них. Ну тобто, це не дуже естетично виглядає. Чи взагалі це неможливо в умовах нинішнього міжнародного права створити окрему юрисдикцію від європейських країн? Ну якби в нас же немає там смертної кари. Ну, насправді, коли ви згадували якраз Нюрнберзький трибунал, ось також трибунали за злочини в колишній Югославії і так далі. Ми в Україні, тобто зараз, коли збирається доказова база, вона є за злочини проти людяності, воєнні злочини, акт агресії, геноцид. Ось і вже кілька парламентів світу, першим, де це була Канада, ще в квітні, які визнали російську агресію геноцидом і пояснили, чому. Ну, це те саме зробила Верховна Рада, закликаючи інших. Ми з екологічними організаціями, як «Екологія. Право людини», здійснювали прес-тур для міжнародних журналістів, щоб показати екоцид, екологічні злочини. І є в Римському статуті так само, здається, стаття 8 про екоцид. І екоцид якраз вже зараз, якщо подивитися компенсації, які ми маємо отримати, тому що десятки зруйнованих природних заповідників, всі ці бомби, забруднення природи, питної води, це роками прийдеться на відновлення. Тобто, і це вже близько 40 мільярдів доларів. Плюс ви знаєте, що український уряд намагається зробити спеціальний трибунал за актом агресії, якого ще не було. І тут є якраз момент, що це робити через процедуру ООН, і там є певна, яка кількість держав має за це проголосувати. Тому що навіть для ООН, з однієї сторони, ми говоримо про кризу неефективності і що ООН потребує реформи. Ось що не можуть держави, які мають право вето, як постійні члени Радбезу ООН, а це фактично право на вбивство чи право на блокування важливих речей. Тому фактично Україна намагається запропонувати ефективні механізми, і чому важливо знайти оце розуміння в ключових наших партнерів, політичну підтримку. От навіть зараз, перебуваючи в Південній Кореї, в Сеулі, ми теж робили заклик до уряду, щоб вони приєдналися до тих уже держав щодо ініціативи України по спеціальному трибуналу. Щоб це була вже глобальна історія, щоб потім жоден авторитарний режим, чи в Африці, чи там в Латинській Америці, чи в Азії, не наважився на такі кроки. Ми тому розуміємо, що це може там трохи підірвати підтримку, тому що всі будуть деякі боятися авторитарні лідери, що їх може чекати така ж сама історія. Але з іншої сторони, я знаю, що є там і громадські організації, наш Центр громадянських свобод, і Леся Матвійчук, як лауреати Нобелівської премії миру, які проробляють, і коаліція «П'ята ранку», там, де і Зміна, Тетяна Печончик, і багато інших організацій, Офіс прокурора. Тобто це все, дати відповіді на ваші питання ще важко, тому що це потребує ще багато перемовин, переконань, формування, тому що немає... В принципі, це можливо. Тобто, зрозуміло, що трибунал буде десь в конкретному місці, в конкретній країні, ну, скоріш за все, в Україні. Але можна його зробити юридично екстериторіальним, тобто без прив'язки до законодавства європейських країн і України, яке ну, у звичайних процесах воно забороняє лише там, ну, не можна страчувати навіть воєнних злочинців. Ну, я думаю, що це вже, якби, цей принцип може бути, так само, як і що стосується там санкцій, і навіть в Україні було, що це заочне засудження, пригадуєте тих осіб, які там втекли, думаючи, що вони уникнуть так само і правосуддя, і все решта. Тобто я думаю, що про це треба проговорити. Але найголовніше зараз, коли я бачу, як деякі ворожі сили і проплачені експерти намагаються сказати мир, чи peace or justice. Тобто наративи, що ми ж хочемо миру, давайте пошвидше вже мир, домовимося, а правосуддя немає, ну якби це пізніше, або давайте викладемо за дужки і так далі. Тому нам якраз і треба говорити, що justice – це запорука справжнього
насправді миру не може бути тут або мир, або справедливість. Тому трибунал покарання всього тоталітарного режиму. І насправді для нас важливо ще, щоб і російське суспільство несло, таке є суспільство. правильно, все російське суспільство несло покарання у вигляді повністю компенсації, тому що це один з небагатьох шляхів очищення, як це було з нацистською Німеччиною, яка програла Другу світову війну. Я хочу просто, перепрошую, що перебив трохи. Уточнюючи запитання, воно важливе, ви натякнули на це. А чи можемо ми, те, що це потрібно, в мене немає сумнівів, чи можемо ми просто зараз почати через створення через збір доказів, через створення якихось там структур, почати, бо в Росії, на відміну від Північної Кореї, з нею не спрацює. А в Росії все відкрито. Щоб усі зрозуміли, наші глядачі, вони йдуть на війну добровольно, навіть якщо їх там призивають, вони можуть відмовитися за 500 рублів, просто не взяти цю повістку. Вони йдуть добровільно, навіть зараз. Відкритий майже зовсім інтернет, вони все бачать, усе дивляться, і працює пропаганда. І вони не знають навіть теоретично, що буде з ними після. А я так намагаюся це в аматорському режимі їм розповідати на своєму Ютубі. Я кажу, так, ви працюватиме за невеликі гроші через те, що будете платити контрибуції України. І ви ж, ваші діти, можливо, так само. Ваша країна вже не буде багатою ніколи, не дивлячись попри всі там ресурси, нафту, газ. Вони тощо. І окремо про пропаганду. Їм треба теж, якось там намалювати, якщо так можна сказати, перспективу чітку покарання. Бо я припускаю, що, наприклад, та сама Скабєєва, чи навіть той самий там Соловйов, скажуть, слухайте, це моя думка була така, я просто, біс попутав. Я так думав, я помилявся, можна я піду додому, так, да? Або Скабєєва скаже, слухайте, це ж свобода слова. Дивіться, я щодня показувала Зеленського, Залужного, цитати довгі, там, навіть перекладала російською, що всі росіяни, тобто мені погрожували, але я давала такі синхрони п'ятихвилинні, там, і всі знали позицію України, позицію Зеленського, там, це була свобода слова. Як пояснити, як цьому істеблішменту пропагандистів чітко перспективу їхню? І так само пересічне, я не можу таке слово, дуже красиве українське слово вжити для них, це стадо, це навіть не громадяни, стадо. Що їх конкретно, Вася, Петя, Маша, там, як це, Скабєєву зовут, що на тебе чекає? Чи можемо ми створити щось таке, щоб було чітко зрозуміло це, не на рівні там моїх якихось там інсинуацій, припущень? Насправді всі пропагандисти Кремля, вони є частиною цих воєнних злочинів проти українського народу. Тому що вони абсолютно свідомо поширювали ненависть, і прекрасно ми розуміємо, що вони частина кремлівської машини, і свою функцію, які вони виконують. Тому ж є персональні санкції за галузями. Тобто медіа-сектор, де ми розуміємо, що це пропагандисти, вони без ФСБ, ми ж знаємо, що там РІА Новості, поки не прийде вказівка з органів влади, вони нічого не постять, а всі інші медіа вже орієнтуються, якщо це в РІА, значить це вже зелене світло нам всім розганяти цю пропаганду і так далі. Так само і цих персонажів, крім санкцій, які вже зараз там є багато, їм там заборона на в'їзд, члени їхніх родин і так далі. Але вони мають бути також на лаві підсудних. І вони мають розуміти свою співпричетність до злочинів. І це має бути чітко артикульовано за розпалювання ворожнечі, за підбурювання до вбивств і так далі. Тобто вони ж накручували і стерили, що там українці хочуть знищити росіян, чи ми, давайте... Вони робили, я перепрошую, пані Ганно, те саме, що зробив Путін, коли готувався до повторного нападу на Ічкерію, на Чечню. Вони поширювали фейки задля того,
по-перше, мотивувати своє населення, що тут загрози, тероризм, тощо, а тут бандерівці, фашисти. А по-друге, демотивувати Захід. Сказати, ну якого кого ви підтримуєте? Це ж фашисти. В Чечні були терористи, тут фашисти. Можна ми тут спеціальну антитерористичну, воєнну операцію проведемо? Це так, правда ж? Ну, власне, тому нам треба чітко пояснити, що вони не уникнуть відповідальності. От що лава підсудних, і вони забудуть про те, де вони раніше відпочивали, десь в країнах Європейського Союзу. Ну і я думаю, що члени їхніх родин теж мали би бути не просто нев'їзними ось в цивілізований світ. І це справедливе покарання за співучасть в геноциді проти України. А І знаєте, артикулювати це треба пояснювати дуже чітко, безкомпромісно, і так само і російське суспільство, як і німці. Згадайте, скільки вони не одне покоління виплачували мільярди. гарний приклад. Я би зараз подивився навіть документальне кіно, як жили німці 20 років після того, що вони скоїли. Ну, щоб ті теж знали. Бо вони ж, знаєте, ну така риса є російська. Я просто там жив, на жаль, багато років. Вони абсолютно не... А до чого тут є? А мене за що? Я не до чого, я нічого, я не Путін, нічого, я тут не був. Я просто журналістка. Ой, можна я піду? Ні, чуваки. А ще знаєте що? До речі, Ганно, я на вас дуже розраховую, бо ви маєте зв'язки і маєте вплив, вам довіряють, і ви можете це говорити. Мене ніхто не почує. Але я думаю, щось є така журналістів зазвичай більше, ніж колишніх політиків. Тому продовжуйте активно просувати важливі теми. Я просую, що можу. Я просто ось приклад. Я нещодавно відкриваю там New York Times або там Washington Post і читаю формулювання. Українською це буде так. Опонентка типу, сувора, радикальна, я не знаю, просто там якась там опонентка Путіна Ксенія Собчак. І я таки думаю, стоп. Я всі ці роки за нею, вона була фейковим кандидатом проти Путіна, і Путін дав їй гроші. Вона завжди на утриманні Кремля. Вона керує, ці всі вистави з обшуками там ще там не могли схопити. Вона там десь там повзла там крізь кордон. Ну це просто така маячня для дурнів просто. Але на Заході є люди, які переконані в тому, що Ксенія Собчак це не хресна, похресна донька Путіна і його там, ну просто, ну як вона як дитинка йому. І завжди вони ніколи жодного разу не конфліктували. А вона вже повернулася до Росії, так само як його кишеньковий просто журналіст Венедиктов, туди-сюди. Ну я вже про Нобелівського лауреата не кажу, це вже не розколдувати. Захід, це вони ці, ладно, Бог знає, Собчак, Венедиктов, так, які адвокують Путіна, які вдають із себе опозиціонерів. Чи ми можемо переконати Захід у тому, щоб вони відрізняли по-справжньому людей, які проти Путіна, від тих, хто вдає з себе таких? Ну, тут треба ширше ставити питання, тому що чи взагалі в Заходу є ефективна стратегія щодо Російської Федерації? Щоб не було тих же помилок, які відбулися після розпаду Радянського Союзу. Подальша стратегія, да. Так, подальша стратегія, ось, щоб вони не боялися перемоги України, поразки Російської Федерації, можливих там хаосу, не знаю, кровопролиття, неконтрольованості багатьох процесів і так далі. Тому тут Захід хапається за кожного а-ля опозиціонера, думаючи, що після зміни режиму це будуть їхні люди, хто зможе там, не знаю, очолити Російську Федерацію і так далі. Тобто вони думають, хто може бути наступником не просто з колишніх там силовиків, ФСБшників і так далі. От вони, тому ми бачимо дуже часто за кордоном там голоси Ходорковський, команда Навального, Каспаров, дружина Кари Мурзи, між якими теж є певне таке Ілля Пономарьов своїми баченнями так само, що робити з Російською Федерацією. Він, до речі, найбільш проукраїнська людина, ну, згідно з заявами. І про розпади, і про деколонізацію. Ну, продовжуйте. Да. От, тому є, як ми бачимо, ціле там
багато, таке широке і так далі. Але мені хотілося, щоб про майбутнє Російської Федерації говорили не тільки там російські олігархи, навіть які зазнали тиску від Путіна, чи російські опозиціонери, чи дружини, і так далі. А щоб був голос так само представників корінних народів. О, Чому представники Татарстану, Башкортостану, Калмикії, Якутії, навіть Бурятії не мають бути частиною діалогу про майбутнє Російської Федерації? Чому удмуртський вчений Альберт Разін у 2018 році здійснив акт самоспалення як знак протесту проти заборони удмуртської мови? я пам'ятаю це так. Так. Тобто, якщо ми говоримо про майбутнє Росії, то можливо Росії варто запозичити приклад децентралізації з України, тому що те, що відбувається в Росії, коли вони зміни в Конституцію внесли, плюс вони вже навіть губернаторів призначають з Москви чи там цих президентів республік, і взагалі Це давно вже. Так. так, але ми говоримо про те, що корінні народи, національні меншини, їхні громадянські права, їхні національні права, їхні питання ідентичності, мови, культури вже давно, не кажу вже про грабунок природних багатств, ресурсів. Коли, пригадуєте, були пожежі, здається, 2018 рік, дуже потужні в Росії і в Якутії, здається, і Путін відправив в Туреччину гасити пожежі, Угу. але не відправив в одну з, ну, я не буду вже казати, але в одну з республік. І було дуже багато, яка Росія класна, допомагає там турецькому народу, але власним представникам ні. І в них при вичерпанні їхніх всіх природних ресурсів зубожіння на такому рівні, що немає нормальної онкологічної лікарні. Тому про що ми? Тому ці люди, вони мають брати участь в діалогах за майбутнє Росії. І їхнє право на самовизначення так само є важливим і відповідно до Конвенції ООН прописаним. Я бачу, пані, у нас менше, ніж навіть 5 хвилин залишається. Я ж казав, що це буде дуже швидко. Це, здається, лише що година – це багато. Але якщо цікава розмова, у вас прапор Ічкерії. Для мене це Ічкерія – це мій особистий біль. Я знав Джохара Дудаєва особисто, я там був, я бачив це прагнення свободи, і що потім відбулося, ми всі знаємо. На відміну від усіх, кого перерахували, лише в Чечні є уряд у вигнанні. Тобто інституція, не окремі люди, навіть дуже хороші дисиденти, тощо, а інституція. І ця інституція певним чином, вона вже почала інтегруватися, ну, не в Україну, ну військова частина вже, да, в Збройні сили Ічкерії, вони вже інтегровані в ЗСУ, і це все якби верифіковано нашою владою і військовою, і політичною. Як саме Ічкерія може стати для нас таким, ну, не знаю, ну, це погане слово інструментом, бо люди – це не інструменти. Ми винні всі перед Ічкерією, до речі, всі винні. Ось, ну як може наша співпраця ось з цим урядом у вигнанні, зі Збройними силами Ічкерії вплинути на розпад Росії? Ну, до речі, прямо скажу. Ну, насправді ми їм вдячні всім, хто воює на боці Збройних сил України. От від Ічкерії, багатьох інших республік, є представники народу Ерзя. Ось також, от ви знаєте, що недавно загинув представник Тайваню, 25-річний хлопець, ось з Австралії. Тобто, з однієї сторони, це є весь світ. Але якщо говорити про корінні народи чи про республіки, зокрема, якщо говорити про Чечню, то вона єдина після розпаду Радянського Союзу проголосила незалежність. І дуже добре, що Верховна Рада нарешті, хай з запізненням, але ухвалила важливу заяву. От, і їхній внесок в ЗСУ – це хороший бойовий досвід для того, щоб далі, після перемоги України, повернути в міжнародний порядок денний питання незалежності Чеченської Республіки. І ми допомагаємо. Ми просто зараз їм допомагаємо. Це. Ми допомагаємо, і от всі міжнародні заходи, які ми проводимо із деколонізації, які і після Верховної Ради постанови, і були декілька форумів, і в Празі, і в Варшаві, і в Вільнюсі на цю тему деімперіалізації і деколонізації Російської Федерації, ми розуміємо, що саме якраз Чечня має найбільший і
моральне право, і реальну історію боротьби, і бойовий дух, і готовність далі захищати. Тобто, це і декілька, там в них є декілька середовищ, і реальний уряд в екзилі, і тому хочеться бачити їхню таку єдність, налаштованість. Нам взагалі треба говорити про певні програми за кордоном, певних навчань, підготовки всіх корінних народів, які через тиск ФСБ, рятуючи власні життя, залишили свої республіки і зараз за кордоном, як гуртувати їх, щоб вони були готові так само до різних сценаріїв і могли в необхідний час просто вже з конкретними... Це те, що робить, знаєте, це, мабуть, некоректне порівняння з Білоруссю, але я бачу, наскільки зараз пожвавилася діяльність уряду, не уряду, а так створеного уряду, там і Тихановської візити і в Україну, і як вони активно з іншими комунікують. Тобто всі чекають, що тільки режим паде, там пару тижнів буде, щоб дуже швидко відновити якісь процеси. Тому з перемогою України в Молдови плани щодо Придністров'я повернути нарешті, Грузія, Грузії інші, Білорусі і так далі. Це ціла лавина. Тому я дуже сподіваюся, що це пошвидше Господь благословить, відбудеться. Дякую. Дякую вам, пані Ганно, вашим колегам, усім, хто тримає наш міжнародний фронт, як на офіційному рівні, так і на громадському рівні. Це важливо. І зараз такий світ, що Україна задає тренди. І як Україна ставиться до Ічкерії, так і інші будуть ставитися. І це приклад для інших народів. Формувати, якщо не уряди, то не якісь там організації в екзилі, пропонувати підтримку тощо. Я дуже вдячний вам за цю розмову. Будемо на зв'язку. І дякую вам за вашу роботу. Взаємно дякую. І, як то кажуть, пошвидше побачитись в Криму. Дякую глядачів телеканалу АТР за вашу увагу. Російська РФ буде зруйнована. Крим, Сербія, Ладжак. Україна переможе 100%. Дивіться АТР далі.